І з початку нового року влада почала активно зустрічатися із мешканцями Коломийщини. Головна мета заходів – обговорення соціально-економічного розвитку території. Одним із перших населених пунктів, куди завітали очільники району, стали Підгайчики. Окрім власних господарів, до зали спиртзаводу приїхали сільські голови Загайполя та Ценяви із своїми односельцями. Окрім звітів ВІТів, присутні мали нагоду поспілкуватися із головою райдержадміністрації Михайлом Негричем та представником обласної адміністрації. Побував на зустрічі Богдан Малецький. На початку зустрічі звітували сільські голови. Віти розповіли про роботу у минулому році. Практично всі відзначилися ремонтами доріг, встановленням освітлення та добротним вивезенням сміття. Одразу ж очільники громад розповіли про плани на поточний рік. Зазначили при цьому, що роботи у них буде значно більше. У 2011 році було відремонтовано, проведено ямковий ремонт вулиці Соборна, 1200 метрів, вулиця Григорашівка, 500 метрів і вулиця Лесі Українки, 800 метрів. Заодно почищено і зроблено водовідведення з цих доріг. На ремонт витрачено 35 106 гривень з місцевого бюджету та 74 112 гривень субвенція з державного бюджету. За минулий рік в школі помінено 30 вікон на 68 тисяч. Зроблено реконструкцію опалення, де зараз, як кажу, в класах, в кабінетах тепло. Також є теплі туалети. Що соціально-економічний розвиток планувалося б на слідуючий рік, на цей рік? Хотілося б школу перекрити і зробити наружний, як кажу, фасад. Ну, залежно, будуть кошти, будемо працювати. Зробили ремонт доріг. У Загайполі лишилася одна дорога і одна дорога, що в Кобилці не дошутрували. Це ми навічні зробимо, це без питань. Поасфальтували асфальт, у нас є по селі комунальна дорога, то ми зробили ремонт 5 кілометрів і пошутрували 6 кілометрів дороги. Депутат районної ради написав проєкт на утеплення клубу в селі Надгірна, вже замінили цього, то що гроші ще не перевели в казначейство. У Загайполі клуб, був зооклуб такий, що це в понеділок, він вихідний, я рано приходить, перевіряю, на яку я годину приходжу на роботу, чи я є у восьмі, чи мене нема. Він до того доходив, що ми його звільнили. Тепер є новий зооклуб, зробив. Ну, не повністю такий капітальний ремонт, але своїми силами. Він вакно, я пісок, робочих знайшли, але вже можна до клубу зайти, а то таке було полопане, якби гранатами стріляли. Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич розповів про те, що зроблено ним та його командою у 2011-му. Зокрема, зазначив, що влада виконала практично всі свої обіцянки, бо, як каже очільник району, він ніколи не обіцяє того, чого не може зробити. По просьбі вас усіх, бо я від вас звертаюся, бо я не маю права сам звертатися в Кабінет міністрів, у Верховну Раду. Нам виділили 2 мільйони на будівництво П'ядицької школи, крім того, що у нас є свій бюджет, і 5 мільйонів на центральну поліклініку, яка, думаю, що до 1 січня 2013 року буде здано експлуатацію. Ви бачите, яка у місті поліклініка, де ви і приходите лікуватися. Робимо поліклініку європейського рівня з апаратурою всім, як повинно бути. Документи, які є на очисні споруди, особисто мною, занесені в Міністерство екології в Києві, ваша землячка Євдокія Васильівна працює директором директором фінансового департаменту у Міністерстві екології в Києві. Знаючи мною заступника міністра Євдокія Васильівна, документи вже є в роботі. Документи ми зробили, проєктно-технічну документацію, то, що ми обіцяли. Вам тут, я вам обіцяв, що будемо робити, і будемо робити для вашого села. Я думаю, що перші в області, так як ми колись зробили в Нижньому Вербіжі перші очисні споруди європейського рівня, де йде чиста вода в річку. Перший заступник начальника головного фінансового управління облдержадміністрації Василь Насадюк зазначив, що Коломийщина завжди серед кращих в області, а місцеві колядники вітали всіх присутніх у залі різдвяною колядкою.
Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Гірицак. Програма «Події НТК».